допомагають боротися з вогнем і вояки операції об'єднаних сил. Ну а на передовій за сьогодні зафіксовано лише одне порушення режиму тиші з боку російських окупантів. Так противник відкрив вогонь поблизу Водяного, застосувавши стрілецьку зброю. Бойових втрат і поранень серед наших армійців немає. Репортаж Тетяни Наконечної. Донецькі степи, немов ранами, покриті велетенськими чорними плямами. Сотні гектарів випаленої землі, яка місяцями не бачила рясного дощу. Полихаємо, трава суха, горим, ну, буквально там хвилинне діло, хвилинна справа, да? І вогонь достигає навіть, буває, що вище дерев. Пожежі іноді навіть страшніші за обстріли, бо там хоч знаєш, звідки прилетить. А тут може бахнути з усібіч будь-якої миті. Ґрунт щільно нашпигований нерозірваними снарядами. І бувають такі вибухи, що щось таке дебеле розривається. Навіть, можливо, не розірвані міни старі якісь. Беремо воду, набираємо в баклаги і біжимо тушити, тому що, щоб не погоріли бліндажі. Це навмисні підпали, переконані морпіхи. Із дронів, які маскують під ОБСЄшні, окупанти скидають саморобні суміші. Буває таке, що, скажімо, дістають запалювальну речовину зі 120-ї освітлювальної міни. Бувають самі щось мастирять, тобто щось можуть намішати, запхати в якусь колбу, в якусь пляшку, скинути з безпілотника. Безпілотник там кілька кілограмів цілком може підняти. Оборонці селища Шуми тиждень боролися зі стихією. Зупинити полум'я вдалося метрів за 100 від опорника. Це ось саме та позиція, координати якої ще у вересні оприлюднив ватажок бойовиків Пушилін, коли звинувачував морських піхотинців, що ті нарили собі нових траншей. Ну, тут навіть не треба бути фахівцем з воєнної справи, щоб побачити, що ось цей окоп, наприклад, виритий не місяць тому, а набагато раніше. Ми нічого нового не прокопали з початку оголошення режиму тиші. Натомість загарбники самі грішать тим, у чому звинувачують українське військо, навіть не ховаючись. Вони самі спалились тим, що почали недалеко тут підривати окопні боєприпаси. Це дуже гучна штука. І за допомогою цього ми виявили їхні нові вогневі позиції, які з'явились тут за час оцього режиму тиші. Вони висунулись вперед, прокопали нові траншеї. А що й без того куца дистанція скоротилася ще, то бойовики стали частіше шмигати сірою зоною. Тепер треба ретельніше пильнувати, щоб у притул не підібралися. Розвідка, мінування. Якщо вони почнуть стріляти, ми вже терпіти не будемо. Тетяна Наконечна, Дмитро Строкач та Олег Цимбалюк. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.